Камера, мотор, почали. В Україні стартували зйомки фільму про чотирилапих героїв. У кадрі пошуково-рятувальний загін «Антарес» Павлограду. Знімає стрічку дніпровська режисерка-документалістка Катерина Стрельченко. Жінка виборола перемогу серед 200 учасників, які претендували на грант від Німеччини. Пухнасті пошуковці та їх наставники мають одну спільну ціль – розшук людей під завалами та зниклих безвісти. Ексклюзивні кадри, залаштунків зйомок та коли чекати на прем'єру далі. Я вас вітаю. Сьогодні офіційний перший знімальний день проєкту «Шукачі загублених душ». Зйомки фільму «Шукачі загублених душ» розпочато. Стартували у Херсонській області. Тарілку команда розбивала просто посеред зруйнованого села. Медика! Медика! Це фільм про історії, які крають серце. В головних ролях – підопічні кінологічного загону «Антарес» та їх наставники. Це люди та пси, які шукають зниклих безвісти. Розпочали зйомки тиждень тому, працювали на Херсонщині. Та часу найбільше пішло на підготовку, каже режисерка фільму. Подавалися на акредитацію від ЗСУ, потім ще окремий лист на дозвіл знімання отримували там, з підписом Залужного. Тобто все дуже серйозно було, з броніками, з касками нарешті. Катерина Стрельченко ділиться, пошуковець за камерою. І в кадрі це зовсім дві різні людини. Вони, коли потрапляють на локацію, вони просто змінюються. Це не ті люди, з якими я спілкувалася ще півгодини тому. Вони командують мною. Вони там, наприклад, я там спробувала погладити собачку. Чітко сказали, що це заборонено робити тільки вже після роботи. Тобто там вони сконцентровані максимально на процесі. Час від часу команді доводилось працювати під канонаду обстрілів. Але знесилювало абсолютно всіх. Найбільше – пекуче сонце. Особливо тяжко було чотирилапим. Ми там були 2-3 дні з ними, а вони працюють місяцями, просто змінюються локації. Я з повагою, з великою повагою ставлюся до роботи цих мужних людей. А ще розбивало серце, каже режисерка, побачене горе. Я, наприклад, не була готова побачити таку кількість руйнувань, бачити оці зруйновані класи, да, учні туди вже не повернуться. В одній з шкіл ми побачили цуценят, маму роздерли собаки місцеві. Тобто, ти бачиш, як заростає все травою, життя немає, да, воно ще нещодавно вирувало в цих місцях. Я просто вірю в те, що українці – сильна нація, і вони все це відбудують і повернуть, але є ті, кого вже не повернеш, на жаль. Шукачі загублених душ – це про велику місію – повернути із небуття тих, кого люблять та чекають. З одного боку, це фільм про втрати. Безвісті зниклі, люди, яких вже немає, але з іншого боку, це фільм про любов. Адже той же «Антарес» не зміг би, мабуть, себе мотивувати, працювати так важко, вони ще й волонтери. Якби вони не любили людей, якби вони не поважали почуття інших, якби вони не мали поваги до смерті. І передусім от українці – це ті люди, які не забувають тих, хто віддав за них життя. Першими фільм побачать глядачі відкритого. Прем'єру, каже режисерка, варто очікувати наприкінці літа, на початку осені. Ми докладемо максимум зусиль. Ольга Вучко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».